Круто, добре, окей. Маленька, але добра команда. Ну, я думаю, що найперший рік був важчий, найважчий, тому що все було нове. І я не мав досвіду в тому, як бути єпископом. Так що я сказав би, що найперший рік було найтяжче. Потім вже легше було. Люди вважають єпископів більше на рівні. У Україні ставлять єпископа десь на висоті. І бояться підійти до єпископа, або навіть звертати, навіть дивитися на нього. Але в Америці, Америка то є свобідний край. І це дуже добре. Я вважаю, що це є добре. Що маю право підійти до єпископа, і спілкуватися з ним, і не боятися. І знаєте, що особливо у нас, деякі римо-католики переходять до нас часами, і я їх питаю, ну, що вас приваблювало? І вони казали, що таке відчуття, є така родинна така атмосфера у нас. Тому що переважно наші, у порівні до римо-католицької парафії, наші парафії є значно менші. Знаєте, і вірні нашої церкви, вони мають таке відчуття, що вони належать до одної спільноти, до одної родини, бо всі знаються. Знаєте, і це має таке дуже таке родинна атмосфера. А в тих великих римо-католицьких парафіях ти можеш губитися, бо вони дуже-дуже великі. Я маю приблизно від 45 до 50 парафії, більші і менші, україномовні і англомовні. І священників я маю, може, 45 діцезанних, епархіальних священників, 5 або 6 Василіан, оців Василіан. І я думаю, що я знаю всіх по імені. По-англійськи «master». Як це буде по-українськи, не знаю. Владика. Блаженніший. Думаю. Або карат покарата Бог, може, він останній суддя. Рідко, але буває часами. Часами, як якесь там, ну, бажання притиснуто, я вмію собі піти, так. Кожен єпископ повинен мати свого духовного батька. Я маю свого, що не живе в Стамфорді. Він є римо-католицький священник, сповідаюся у нього. Так, і навіть зараз. Так, так. Бо я був протопсалтором у оцю Василіан, бо я провів, ну, спів в монастирі. Так. Хоч ті напіви Василіанські трохи відрізняються від, ну, але менше більше то є те саме. Мусить бути священник. Бодай священник, що мусить любити церкву і любити своїх вірних. Має дуже палке бажання їх привести до Ісуса Христа і до спасіння.